Вже за кілька днів температура повітря вночі сягатиме 2-3 градусів тепла та не більше 12 в день. Відтак незабаром у Сумах має розпочатися опалювальний сезон. Подавати тепло будуть поступово. Я думаю, садочки 100% ми включаємо, включаємо лікарні, тобто всю соціальну сферу ми включаємо від сьогодні. До 12 жовтня у нас це повинно працювати. У житлових будинках на тиждень пізніше, з 18 жовтня. Більшу частину міста обслуговує «Сумитеплоенерго». На підприємстві говорять, до нового сезону готові. Комплекс підготовлений до опалювального сезону. Майже всі будинки, які входять до асоціації ОСББ «Сумщина», готові. Наразі триває видача актів готовності. Стосовно житлового фонду також експлуатуючі організації покращують свою роботу. І я думаю, що ми вийдемо до кінця тижня на 100%. А ось жителям міста, яких донедавна обслуговувала котельня північного промвузла Сумського НВО, подачу тепла здійснюватиме нове підприємство – ТОВ КППВ. Його створили влітку цього року, аби опалювальний сезон розпочати вчасно, оскільки котельня північного промвузла, яка є підрозділом заводу, не могла розрахуватись боргами за газ, бо рахунки з НВО арештовані. Наразі сума заборгованості сягнула понад 34 мільйони гривень. У минулому році було укладено договір на реструктуризацію заборгованості, проте котельні північного промвузла умови договору були порушені і заборгованість продовжує накопичуватись. І питання щодо погашення цієї заборгованості зараз розглядається. Втім, жителів Сум заспокоюють. На новому підприємстві до теплопостачання готові. Котельня повністю технічно підготовлена до опалювального сезону. Плануємо найближчі часом підключатися. Рішення комісії ТЕБ та НС про початок опалювального сезону ще має затвердити виконавчий комітет Сумської міськради. Ірина Дворниченко, Михайло Омельченко, новини СТС. Ремонтні роботи на привокзальній почали 21 вересня. Планували замінити ділянку теплової мережі протяжністю 160 метрів. Для цього обмежили рух транспорту від залізничного вокзалу до перехрестя з Троїцькою. Через це змінив маршрут і громадський транспорт. Сумчани скаржаться, пересуватися містом стало складніше. Пробки буквально від заправки і до світофору, тобто постійно, і перейти через дорогу дуже проблематично. Бабушка нещасна йде, сумочка не може довести її до вокзалу, треба їй їхати, вірніше, йти пішком, там, не знаю, 500 метрів. Мені пішком треба ходити. Раніше я проїжджав на транспорті, а зараз хожу пішком. Я інвалід, то тяжело. Проблематично під'їхати там к вокзалу, то есть, і даже вот, мне кажется, більше скорим таким, да, который от больницу доставляет, как бы это самая большая проблема. Модернізацію теплової мережі обіцяли завершити до 10 жовтня. Хоч за моєю спиною і ведуться ремонтні роботи, тут ще лежать купи з піском та щебнем, а це розриття і досі не засипане. У Сумитеплоенерго запевнили, завершать ремонт вчасно. Причина відставання від графіку в іншому. Наразі продовження строку виконання робіт пов'язано з роботою асфальтного заводу. Відповідно, коли він буде запущений, коли почне виробляти асфальт, так і буде проведено відновлення асфальтного покриття. Натомість у КП «Шляхрембуд» чекають завершення ремонту тепломереж. Він не працює, тому що немає об'єму для його пуску. Как только будет объем, в частности, хотя бы они все полностью, все свои разрытия подготовят, тогда мы запустимся. Попри затримку на початок опалювального сезону, ремонтні роботи не вплинуть. Попередньо їх обіцяють завершити до 25 жовтня. Втім, чи вдасться, покаже лише час. Карина Панікар, Юрій Нідосєкін, новини СТС. Із 21 жовтня в Україні запроваджують нові карантинні обмеження. Так, за оновленими правилами, міжрегіональні пасажирські перевезення в областях із жовтим, помаранчевим та червоним рівнем епіднебезпеки будуть дозволені лише за наявності зелених ковід-сертифікатів. Перевірятимуть їх як у водіїв, так і у всіх пасажирів. Зміни стосуються як регулярних, так і нерегулярних перевезень. Якщо ми беремо, наприклад, маршрутки, до яких всі звикли, які їздять на Харків, які їздять на Київ, так само вони не буде можливості користуватися цими транспортними засобами. Маршрутки, автобуси, авіаційне сполучення в межах України, залізничний транспорт, всі види транспорту сьогодні підлягають новим правилам. Щодо людей, які мають медичні протипоказання для проведення щеплень, дозволяється пред'явлення негативного ПЛР-тесту.
Також обмеження не стосуються тих, хто має документ, який доводить, що людина перехворіла на коронавірус. Контролюватимуть дотримання обмежень органи Нацполіції. Відповідальність за наявність відповідних документів у пасажирів, водіїв та членів екіпажа несе перевізник. Ще раз наголошуємо на тому, що перевізник відповідальний сьогодні за те, щоб були щеплені всі працівники і за те, щоб були щеплені всі пасажири, які перевозяться. Ми прибули на залізничний вокзал, щоб дізнатися, що думають сумчани з приводу нових обмежень. Думки пасажирів суттєво розділилися. Дехто з містян таку ініціативу уряду схвалює. Я за це 100% согласен із правительством і з медициною, тому що треба. Ми за цю яму цієї ніколи не виберемося. Я б навіть ні в маршрутку не брав би, нікуди не брав. Нема того сертифіката або цього ПЛР-тесту. Значить, іди пішки. Я думаю, що потрібно робити все-таки щеплення, тому що в нас зараз така ситуація. Може, це дійсно вихід? Я відношуся так, щоб всі заходили не хворі. Якщо не хворі будуть, то буде ТС, то лі ще щось буде, але хворі, щоб не заходили в вагон. Та деякі сумчани негативно поставилися до таких обмежень для невакцинованого населення. Якщо чесно, я краще пішки піду, чим провакцинуюсь. Мені воно не дуже щось подобається, оце така їхня витівка. Не знаю, к чому воно буде, ну це не дуже реально все зробити. Прижимають, і оце не знаю, до чого воно дойде. Все впаде. Це ж тоді не виїхати, не приїхати ще буде, це ж невозможно буде. Це буде жесть. Ну, взагалі, не дуже мені так подобається, тому що хто буде цим займатися, то тоді брати сертифікат. Ну, мені кажеться, проще, щоб так, без сертифікату. Нові правила перевезень не застосовуватимуться до міських і внутрішньообласних перевезень. Лілія Комендантова, Михайло Омельченко, новини СТС. 14-й тролейбус припинив курсувати Сумами ще кілька років тому. Тож наразі за маршрутом Героїв Крутий аеропорт їздить лише третя маршрутка. Містяни скаржаться, виїхати з кінцевої зупинки у 12-му мікрорайоні дуже важко. За цим маршрутом було дуже зручно добиратися, поки його не відмінили. Наразі трішки важкувато ці справи якось обстоять, тому що транспорт зовсім по городу ходить так поганенько, тому десь пішком, десь якось на прикладних, дуже незручно. Діло в тому, що одна маршрутка, тільки тройка їздять тролейбусів до аеропорту, ви поняли, де. Туди я добратися не можу. Тобто я можу добратися там раз в полчаса, і там мені кожен раз потрібно дуже довго чекати транспорт, щоб доїхати до себе домой відсюди. Черга довга і, тобто якщо стояти тут, то черга може доходити аж до того краю і, багато людей. Добиратися зараз трудно, я вам скажу. Зараз буває, в черги простоїш, під'їде, візьме два чоловіка і поїхав. Я тут буваю не так часто, але на самом деле, півгода назад з утра виїхати було невозможно, поскольку очередь стояла. Потом прекрасну білу машину. Лучше 14-й, щоб пустили, щоб людям легше добиратися. Тиждень тому сумчанин створив електронну петицію про повернення 14-го тролейбусу. У документі він нарікає на недотриману обіцянку владою щодо його відновлення ще наприкінці весни. Натомість в електроавтотрансі запевняють, поновити маршрут все ж таки збираються. Розуміючи актуальність напрямку для пасажирів, служба руху підприємства заздалегідь готувалася до введення цього маршруту. Тобто ми прогнозували, що буде введений такий маршрут, тому вже з початку року велися прорахунки, вираховувався час на маршруті, складався орієнтовний графік. Тож курсуватимуть за напрямком Героїв Крут аеропорт два тролейбуси. Втім, точну дату повернення маршруту в електроавтотрансі поки назвати не можуть. Найближчим часом очікуємо поставку нових тролейбусів завдяки оновленню транспортного парку. Ми зможемо як відновити маршрут номер 14, це Героїв Крут аеропорт, який є наразі дуже актуальним для наших пасажирів. Анастасія Дідова, Михайло Омельченко, новини СТС. У секції з вільної боротьби займаються понад 150 юних спортсменів шкільного та дошкільного віку.
є чемпіони і призери всеукраїнських змагань, чемпіонатів України. Проводжу тренувальні збори, на які приїжджають навіть білоруси і з 6 областей нашої України. І багато різних таких заходів і спортивних, і громадських в нашому місті. Секція працює вже 8 років. До цього діти тренувалися у спортивній залі однієї зі шкіл Ромен. Її борці облаштували необхідним інвентарем на понад 250 тисяч гривень. Однак, за словами тренера, за кілька днів до початку нового навчального року дізналися, далі залою користуватися не можуть, нібито у документах є помилки. На мою думку, ситуація створена навмисне, ситуація створена і підключений весь адмінресурс головою громади Ровенської, щоб законно відмовити, щоб знищити мою секцію. Тож вже майже півтора місяця діти тренуються просто неба, а батьки і тренер намагаються домогтися підтримки або, бодай, пояснень від місцевої влади. Він взагалі не хоче йти на контакт, він не хоче спілкуватися і він зараз не шукає шляхи вирішення цієї проблеми, а навпаки працює над тим, як законно відмовити. Кілька днів тому тренер отримав листа від міської ради із переліком вільних нежитлових приміщень у місті. Серед них – закинутий кінотеатр без вікон і дверей, зі стелею, що може обвалитися у будь-який момент, і купою мотлоху. Приміщення РАХСу, що давно не використовується і вкрилось тріщинами, та будівля духовного училища. Там, окрім зруйнованих стелі, підлоги і вікон, знаходимо купи шприців, ампул, упаковок від ліків та порожніх пляшок. Батьків юних спортсменів ситуація вкрай обурює. Я не розумію, що йому сказати, чому саме для нас, для дітей-борців, немає спортзалу. У нас така ситуація в місті, що частна оренда частних приміщень такого великого розміру, як треба для борцівського залу, стоїть від 20 до 40 тисяч гривень. Це не учитывая ще комунальних услуг. Тобто ця сума така непідйомна не для одної секції спортивної. Мій син живе боротьбою, що старший, що менший. І я не розумію, за що нас, наших дітей, викинули на двір. Тобто немає чим дітям займатися. І саме смішне, і саме обідне, що нам з нас здіваються, з дітей, з батьків, за те, що то пропонують аварійні приміщення, яких треба вкласти мільйони, мільйони коштів. Однозначно ми звернемось в департамент освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, будемо вирішувати це питання на обласному рівні, так як не можемо там знайти порозуміння на рівні міської влади. Батьки борців написали звернення і до президента. Сподіваються, що, можливо, це допоможе міській владі відшукати у великому місті придатну для тренувань залу. Поки питання вирішується, діти вимушені займатися на вулиці, бо пропустивши тренування, можуть втратити форму. Наступилося ці холода і холодно тренуватися на вулиці. Новини СТС. Величезне полум'я та густа хмара диму нависла над автомобільною стоянкою близько 3-ї ночі по вулиці Римського-Корсакова. До приїзду рятувальників вогонь охопив 4 автомобілі і почав завдавати шкоди поруч розташованим транспортним засобам. Складність даної пожежі полягала в тому, що впритул до епіцентру горіння було припарковано ще 19 автомобілів. Внаслідок події ніхто з людей не постраждав. Причина пожежі на даний момент встановлюється. У поліції відкрили кримінальне провадження та з'ясовують обставини події. Встановлено, що загоряння відбулося саме автомобіля Mercedes-Benz, який належить одному із жителів обласного центру. Крім того, вогнем було пошкоджено і інші автомашини, які знаходилися не подалік. Власникам пошкоджених автівок, які мають каску, збитки відшкодує страхова компанія. Страхова компанія в цьому випадку несе відповідальність тільки, якщо у клієнта оформлений договір повного каско, тобто тоді ми визнаємо цей випадок як страховий. Якщо у клієнта такого договору немає, то страхова компанія не несе ніякої відповідальності, і відшкодування і ремонт автомобіля полягається або на самого клієнта, на його власні кошти, або на стоянку, якщо у них укладений якийсь договір на ці випадки. Новини СТС. У боротьбі за заповітну першість на майданчику обласної дитячо-юнацької спортивної школи зустрілися жіночі баскетбольні команди із Сум та Мелітополя.
Гра в першій лізі чемпіонату України – знакова для міста Суми. Ми розпочинаємо історію жіночого баскетболу в місті Суми. Бажано починати історію з перемоги. Ну, як вийде, це ж таке, будемо старатися. Ми хочемо подякувати все-таки нашому генеральному спонсору команди, товариству «Амусон», Анатолію Маковському, засновнику компанії, і директору Олексію Олінніку за їхню роботу разом з командою, за фінансування, в тому числі, за допомогу. Це ті люди, які ніколи не відмовляють команді. Тому велике-велике дякуємо. Команду із Сум представляє 19 дівчат. Вихованки дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та студентки педагогічного університету. Ну, по-перше, це молодість, вихованок дитячо-юнацької спортивної школи і досвід вже безпосередньо студентів, які навчаються в Інституті фізичної культури в Сумському державному педагогічному університеті. У нас гарні тренери, у нас гарні традиції, тому сподіваємося на результативну гру. До змагань готувалися ретельно, розповідають сумські гравчині. У нас подготовка шла на протяжении года. К сожалению, из-за карантина, возможно, где-то можно было бы лучше, больше тренироваться, но мы старались по возможности, как могли, и шли к своей цели. Попри хвилювання, налаштовані показати гідну гру. Напевно, невеликий мандраж є, але від гри я очікую лише найкращого результату і від суперника очікую гарної гри. Також дуже хотілося б гарно почати наш сезон із перемоги, але не будемо згадувати наперед, будемо дивитися по ходу гри. Звісно ж, ми очікуємо перемогу, хоча суперник нам неізвестен, тобто ми как бы, не бачили, як він грає, але спасибо тренерам, які нас підготовили технічно, тактично, сподіваємося, що сьогодні ми прийдемо до перемоги. В принципі, ми сьогодні очікуємо хорошу гру. Я думаю, в нашому місті всі соскучились по цьому, по жінському баскетболу, в принципі. Хочеться показати ефективне нападіння, защиту, якісь наші наработки, показати себе. Здавати свої позиції суперники також не збираються. Очікуваннями від гри ділиться тренерка команди БК «Мелітополь». Побіди, інтересні гри, щоб дівчинки себе показали мої на максимум, так як я вирішила їм допомогти в цьому році своїми силами ще і перевести їх з дитячого баскетболу в дорослого. Я хочу, щоб вони себе віддавали по повній цій грі сьогоднішній. Від самого початку матчу команди не відставали одна від одної та йшли пліч-опліч. Перша половина завершилася різницею в 3 очки на користь суперників. Гра розпочалася практично на рівні. Очко в очко, проте як колиска, трошечки ми вийшли вперед, далі команда Мелітополя. Я думаю, що друга половина була значно цікавішою, значно змістовнішою. І хотілося б, звичайно, щоб це було на користь нашої сумської команди. У другій половині матчу баскетболістки з Мелітополя стартували впевненіше. Сумчанки трималися стійко до кінця гри, втім поступилися гостям і завершили з рахунком 65-78. Наступний день також не відзначився успіхом. Однак вже незабаром на баскетболісток чекає новий спортивний поєдинок із харківчанами. Тож попереду у команди ІСУМ – тренування та ретельна підготовка. Анастасія Дідова, Юрій Недосєкін, новини СТС.